диско Єва, оптимістична і весела. Її сукня має вигляд ялинки, що немов казкова лісова принцеса проводить за собою святковий настрій. У такій сукні весь вечір ви будете почуватись окрасою свята. Вітайте бурхливими оплесками Купровську Софію. Я скраву і непотовну. Врання цієї моделі символізує зірку, таємничу і загадкову, мерехтливу. У цій сукні немає зайвих деталей. Проста елегантність завжди в моді. Запрошуємо Філя з Дарину, модну і романтичну. Її плаття та аксесуари уособлюють ялинкову іграшку, яка є невід'ємним атрибутом новорічної ялинки. Сукня виглядає дуже привабливо та святково. Справжній вечірній варіант. Наша наступна конкурсантка – тендітна та витончена чортомиць Анастасія. Плаття цієї моделі у вигляді цукерки. Улюбленого смаколика дітвори і одного з атрибутів ялинкової прикраси. Яскраве забарвлення привертає загальну увагу, як і красиво обгортла улюблена цукерка. Зараз Трицюк Каріна. Сукня цукерка. Цієї красуні комфортна і не обмежує свободу в руках. Головний убір додає платтю оригінальності, вишуканості і в той же час неповторності. Це плаття для сміливих дівчаток, які стежать за модою і люблять виділятися з натовпу. Вітайте нашу наступну конкурсантку, веселу та турботливу Покотило Катерину. Дане плаття модний і актуальний в цьому сезоні варіант. Світлий колір тканини надає сукні легкості. Ця ялинкова прикраса стилізована оригінальними деталями і виглядає дуже мило. Дівчина, яка зараз представить свою сукню, сучасна та креативна Корнісік Анжеліка. Її плаття нагадує ялинкову іграшку і виглядає дуже вишукано. Образ доповнює головний убір. Цей варіант створить світовий наслід на будь-якому новорічному заході. Зустрічайте добру, чуйну Білик Анну. Плаття цієї конкурсантки заворожує. Надає образу незвичайну легкість. У такому одязі ви будете відчувати себе справжньою леді. Наступна наша конкурсантка активна і життєрадісна Пацула Софія. Вона на рівні підсумки та рівності. Ця модель здатна викликати щире захоплення на новорічному карнавалі. На подіум виступає граційна та ніжна губнова Христина. Гарантовано ця модель завжди в центрі уваги. Сукня надає дівчинці казковості і витонченості. У цьому платі ви відчуватимете себе справжньою принцесою. Зустрічайте Попійчу Юлію, талановиту та непозитивну. Її плаття – символ жіночності і романтики. Завдяки аксесуару, обручі для волосся з прикрасою вигляді цукерки, цей образ стає завершеним і пізнаваним. Запрошуємо ще одну конкурсантку, скромну і трішки колективну Солонуху Дані. Сукня цієї моделі підкреслює індивідуальність. У такій сукні ви неодмінно відчуєте на собі захоплені погляди оточуючих. Кружляючи навколо ялинки, ці моделі створять атмосферу казковості, чарівності новорічної ночі. Бажаємо вам завжди гарного настрою, приємних несподіванок, радості та веселих новорічних і різдвяних свят.